Відтоді, як народився Омелян Польовий, минуло вже сотня років, а от відколи помер лише 14, так думають ті, хто знали його як військового командира, товариша чи рідну людину. Ветеран Української повстанської армії Іван Джоджик бачив Омеляна Польового лише раз, коли був 18-річним юнаком. Під час бою під селом Горенка на Кременеччині його з товаришем відправили до командира Польового за дозволом відвоювати табір зі спорядженням та зброєю. Він сидів в хаті разом з своїм помічником, розумієте? Ну, там щось писали, олівці в руках і так далі, і наш командир. Докладаємо йому. А він каже, думав і каже, я не приказую. Він знав, що там з танками йде, буде боротьба, повинна йти. Йти на танки – це означало втрачати людей. О, а він може не вивчив обстановки, і тому вирішив, хай овоч вже думає, як цього. Тобто він був мудрим керівником, так? Був мудрим, я рахую так. Про бойові подвиги командира УПА Омеляна Польового сьогодні дізнаємо зі сторінок історії. Про його буденне життя на старості розповідають очевидці. Пані Ольга познайомилась з Польовим у 90-х роках, за кілька років до його смерті. Каже, часто приходила в гості, допомагала, як могла. Він жив дуже скромно, дуже бідно. Так, видно було по його кімнаті, там в нього нічого не було, крім потрібних таких речей, як ліжко, крісло, стіл. Так, нічого більше не було. Ну, з продуктами в нього було теж дуже тяжко. Попри це, Омелян Польовий ніколи ні на що не скаржився і ні про що не шкодував. Не йшов на компроміси, замість «не можу» знав лише «треба». Ніколи не пишався військовими здобутками і перемогами, тому про них розповідав мало, пригадує його дочкам, як і про 25-річне ув'язнення. За нього говорили товариші. За понад два десятиліття в тюремних умовах Омелян Польовий не втратив людської гідності. Був стриманим, скромно тримався позаду. От тільки урядові структури ні на мить не спускали з нього очей, навіть на волі. Разом йшли і завжди за нами був супровід. Завжди. Сіли ми тут в парку, сиділи на лавці, напроти нас зразу представник КГБ. Коли засудили батька, пані Зоряні було лише 3 місяці. Проте усе своє життя Омелян Польовий, каже жінка, присвятив не сім'ї. 25 років мені було, як тато прийшов з тюрми. Він відсидів від дзвінка до дзвінка. І він був взагалі дуже чесний, дуже порядний і дуже скромний, надзвичайно скромний. Він для себе ніяких почестей не хотів. У нього тільки була Україна. Він ради України, він практично без сім'ї, він і дружини практично він не бачив, і зі мною він 25 років мене не бачив. Так що він все положив ради України.